Загальнонаціональна проща до Зарваниці об'єднала десятки тисяч людей у молитві за Україну. Проща тривала впродовж 3 днів з 15 до 18 липня, завершилась архієрейською божественною літургією. У богослужінні взяли участь архієрей УГКЦ, близько 400 священиків, представники влади і десятки тисяч паломників з різних куточків України та з-за кордону. Тернопіль є духовним центром українства, тому що ми знаходимося в центрі між двома величними святинями. З одного боку Почаївська лавра, з іншого боку один з найбільших 12 духовних марійських центрів – це Зарваниця. Сюди, в Зарваницю, щороку приїжджають сотні тисяч пручан. Хто йде пішком, хто йде потягом, автобусом, автомобілем, кожен добирається як може. Люди приїжджають сюди, щоб тут забути про свої щоденні, буденні проблеми, помолитися, набратися сили. У Тернополі продовжують утеплювати будинки. Відповідно до програми енергоефективності, енергозбереження та термомодернізації житлового фонду Тернополя передбачено співфінансування. 70% коштів на утеплення будинків виділяють з міського бюджету, а інші 30% повинні оплатити самі мешканці будинку. На даний час роботи тривають на вулиці Чумацька, 27 у Тернополі. В цьому будинку кожна квартира має 3 зовнішні стіни, і через це дуже холодно. І люди вирішили зібрати кошти, і частково витратили люди гроші, частково нам надала міська рада, і ми утеплили цей будинок з зусиллями такими. Переваги утеплення – це велика економія коштів, і при нинішніх тарифах це, напевно, дуже зручно буде для нас, для мешканців. Програма енергозбереження передбачає утеплення фасадів стін, заміну вікон в місцях загального користування, встановлення індивідуальних теплових пунктів, датчиків руху та освітлення. Все в комплексі зменшить споживання енергоносіїв щонайменше на 20-25%. Я рекомендую всім тернополянам до цього долучатися, оскільки це економія споживання електричної енергії, це економія споживання теплової енергії, це в кінці кінців буде менша сума оплати за комунальні послуги. Можливо, люди зараз влітку це ще не відчувають, але зараз, коли підняли уряд тарифи на теплову і гарячу воду в 2 рази, це буде дуже сильно відчутно восени. Коли люди до нас почнуть звертатися восени, вересні або в жовтні чи в листопаді, ці роботи буде або неможливо робити, або дуже тяжко проводити з погодними умовами. На сьогоднішній день ми маємо готових вже 5 проєктів, по яких працюємо. Один з цих проєктів вже практично на завершенні. Тут робиться повне утеплення фасаду разом з мінеральною ватою. Я думаю, що по тих попередніх даних, які ми маємо, людям, які вкладуть сюди своїх 30%, це купиться за один сезон. Сьогодні в середньому виходить, вартість роботи цього об'єкта коштує майже 500 тисяч гривень, з них 190 сплатили мешканці, решта 420 тисяч взяли на себе міський бюджет. Тернополяни, які хочуть долучитись до програми енергоефективності, енергозбереження та термомодернізації житлового фонду, повинні провести загальнобудинкові збори, під час яких вирішити, утеплювати фасад чи встановлювати індивідуальні теплові пункти, чи, можливо, весь перелік програми. Після цього замовити кошторисну документацію та подати усі документи в управління ЖКГ на вулиці Коперника у Тернополі. Більше 8 мільйонів гривень із міського бюджету Тернополя виділили на відпускні вчителям та вихователям навчальних закладів міста на червневій сесії Тернопільської міської ради. Чиновники запевняються, грошей вистачить, щоб забезпечити відпускними усіх вчителів, а їх у Тернополі більше 5 тисяч. Додатково на червневій сесії було виділено 8 мільйонів 800 на відпускні і на зарплату в загальноосвітніх навчальних закладах, педагогу і практично всім працівникам, тому що вони фінансуються з державної субвенції, але коштів не вистачало, і міська рада на чолі з міським головою пішла на зустріч і виділила додаткові кошти. 36 дитячих майданчиків уже встановили у Тернополі, по одному в кожному дитячому садочку і на різних мікрорайонах міста. Цього року нові дитячі майданчики нараховують 2 конструкції. У 2015-му у дворах багатоповерхівок встановили 39 дитячих майданчиків. За зверненням мешканців ми продовжимо в цьому році роботи по встановленню дитячих майданчиків в дворах багатоповерхових будинків. Загалом в цьому році заплановано встановити 41 об'єкт, ставиться одночасно гірка і ще якась додаткова карусель. 35 дворів вже отримали свої нові дитячі майданчики, ще 6 будуть дороблені протягом літа. У
парку Топільче відновили спортивний майданчик. Тут встановили штучне покриття. На це з міського бюджету виділили понад 100 тисяч гривень. На майданчику тренуються учні Тернопільської дитячої юнацької спортивної школи з футболу та інших ігрових видів спорту. Вихованці тренуються за графіком, інші охочі позайматися можуть звертатись до адміністрації дитячо-юнацької спортивної школи. Також цього року планують відновити спортивні майданчики тернопільських шкіл. Законом про добровільне об'єднання територіальних громад, розробленим урядом та прийнятим Верховною Радою минулого року, передбачене кардинальне реформування системи місцевого самоврядування в Україні. Українські села мають об'єднуватись у громади. Влада Тернополя пропонує мешканцям сіл, які межують з обласним центром, приєднуватись до Тернополя, адже більшість із навколишніх сіл використовують соціальні об'єкти міста, які фінансуються з бюджету. Пропонуючи сьогодні навколишнім селам приєднання до міста Тернополя, ми чудово усвідомлюємо, що беремо на себе цілий ряд проблем, які місто раніше не мало. Це ті проблеми, які в кожному селі: каналізація, водопостачання, освітлення, дитячі садочки, об'єкти соціальної інфраструктури, ряд інших проблем. Але ми чудово розуміємо, що перспектива розвитку міста може бути тільки тоді, якщо буде перспектива розширення території. Сьогодні всі міста, які знаходяться навколо Тернополя в радіусі 15-20 кілометрів, всі так чи інакше використовують мережі міста Тернополя, використовують наші навчальні заклади, садочки, спортивні школи, музичні школи, лікувальні установи. А все це лягає на витрати і на плечі тернопільського міського бюджету. Переваги для мешканців навколишніх сіл очевидні. Тернопіль має власну поліцію, яка забезпечує громадський порядок. Розвинено мережу закладів дошкільної, середньої та позашкільної освіти, медичної сфери. Функціонує центр надання адміністративних послуг. Міська рада у разі об'єднання забезпечить належне транспортне сполучення до громад. А на розвиток громад місто виділятиме до 2 мільйонів гривень щороку. Міський голова Тернополя спростовує інформацію про начебто підвищення розміру податків чи тарифів на комунальні послуги. Тарифи встановлюють на рівні держави, і вони є однаковими для мешканців міста та села. Щодо земельних ділянок, то кожне село чи громада надалі самостійно розпоряджатиметься земельними угіддями. Сьогодні управління економіки міської ради провело економічні розрахунки. Певно, єдині в області, де ми розрахували, скільки коштів отримує нова об'єднана громада, якщо навколишні села об'єднаються навколо Тернополя. Ми сьогодні готові пропонувати всім селам, яким надіслано пропозиції про об'єднання, що додатково до того бюджету, який у них раніше був, після об'єднання з містом, ми можемо дофінансувати їм мінімум по 1 мільйону гривень в рік малому селу і 2 мільйони гривень в рік більшому селу. І при цьому всьому місто все рівно лишиться з перевиконанням плану надходжень. Ми зможемо забезпечувати утримання міста на тому ж рівні, що був не менш ніж той рівень, який буде цього часу, навіть більше, і ще нам хватить на утримання цих сіл. Ніхто інший не зможе дати таких перспектив і таких можливостей розвитку. Розвиток інфраструктури, благоустрій та утримання вулиць і доріг, організація пасажирських перевезень, розвиток культури та фізичної культури – все це отримують мешканці громад, приєднавшись до Тернополя. Усі мешканці громади також зможуть отримати карту тернополянина, яка дасть змогу придбати товари та отримувати послуги – медичні, освітні, транспортні, паркування за зниженими цінами. Крім того, староста села залишатиметься членом виконавчого комітету Ради об'єднаної територіальної громади за посадою і зможе відстоювати права власної громади.